Ще з дитинства для багатьох із нас найсмачнішим і швидким перекусом був бутерброд. От, Андрію, ти собі бутерброд з чим готував? Я любив бутерброд готувати, отак от розігрівати його, але міг бути без м'яса, навіть без шиночки чи ковбаски, а з сиром. Плавленим сиром таким, розігрітим, теплим. Ти знаєш, я на тебе дуже схожа була в дитинстві, тому що в дитинстві батько мене навчив готувати гарячий бутерброд. І тоді для мене це було якесь відкриття, я пам'ятаю, що я могла його їсти постійно. Я теж так робив. А от кожна країна має свої правила приготування, до речі, бутербродів. От, наприклад, у Японії достатньо простий варіант бутерброда – це скибочки білого хліба, обсмажені шматочки м'яса і трохи соусу на основі майонезу і гірчиці. А от індуси подумали і про людей, які дотримуються вегетаріанства. Тому популярним фастфудом є вада-пав, який складається всього з двох інгредієнтів – картопляна котлета і несолодка булочка-пав. Наступний представник бутербродів – веджімайт – найулюбленіша дріжджова паста кожного австралійця. Напевно, саме з цієї причини місцеві мешканці віддають перевагу не м'ясним сендвічам, а всього лише декільком підсмаженим тостам, густо намазаними цією пастою. А от щодо тостів, то наша журналістка Ірина Большакова підготувала смачний рецепт сніданку з тостами. Тож діставайте записнички і уважно слухайте. Сьогодні на сніданок я пропоную тости. Тости люблять всі. До складу моїх тостів входить хліб бездрожжевий та з висівками, яблуко, кориця, сир, родзинки та мед. Для початку зробимо тости. Для цього ми беремо хліб. Витягаємо тости, беремо наші тости та намазуємо їх медом. Хто як любить. Більше буде солодше, менше буде не так солодко. Тепер беремо наше яблуко та ріжемо його скибочками та зі скоринкою. В яблуці багато дуже заліза. Залізо дуже корисне для нашого організму, а саме для крові. Беремо скибочки яблук та кладемо їх на тости. Додаємо кілька родзинок, беремо сир та кладемо поверх тосту. Ставимо до мікрохвильової печі, щоб наш сир розплавився. Приблизно на 30 секунд. Сир наш розплавився, тепер зверху трошки посипемо корицею. Як відомо, кориця стимулює кращий обмін речовин. Правда, апетитно виглядає? Смачного та корисного вам ранку!